Ютубери, поставте вподобайки. Ох. Ох, мерки нормально тут так керувались. Ну точно якийсь старкрафтер, зніс базу. Добренько, так, проти нас грає 3800 ельф. 3800 ельф. Що розпочинаємо? Будуємо робітника. Відправляємо 5 на золото, одного беремо, намагаємося захопити. Будуємо вівтар. Наступний будує ферму. Це у нас порядок побудови базовий. Ще наступний будує бараки. Треба запам'ятати, що оце наша базова побудова. Бараки будуємо. Паралельно можна натиснути правою кнопкою на дерево або Shift натиснути. Shift він буде просто показувати прапорець. А робітник, який в вівтарі. Так, ми замовляємо ще одного на золото. Робітник, який в вівтарі, ми його теж натискаємо і відправляємо через прапорець сюди на розвідку. По хоткеям. У мене хоткеї дуже складні. Я ставлю на 7 базу, на 5 вівтар, на 6 бараки. Ви можете бачити тут, як в мене на панельці зображено. Це не принципово, якщо ви будете робити по-іншому, але 3 хоткеї має бути. У мене так. Беремо найсильнішого героя в грі майстра мечів. Наступні робітники на дерево. Чекаємо 30 деревини, чекаємо на магазин. І зараз бараки добудуються, я буду ставити першого рубаку будувати. І бачимо, в нас якраз по ліміту натякає, скільки нам ще піончиків на дерево треба підбудувати. О, будуємо магазин. Через Shift на дерево. Коротше, 3 хоткеї на будівлі. О, в мене. 4-й хоткей особливий, це вже потім під технологічні будівлі. Ставимо прапорець на зелену точку. Паралельно я тут дивлюся, що в опонента. Що в нього лучниці, герой який. Бажано тут побачити, який герой. Переключаюся хоткеєм F1 на героя, виділяю військо, натискаю Ctrl-1 і в мене на одиничку головне військо. Так, тут в мене лучниця стріляє. То ми намагаємося побачити, який там герой. Беремо ілюзії. І ще ферму будуємо. Будуємо ферму. Все ще намагаюся зрозуміти, який там герой. Так, підводимо ілюзію, щоб вона танкувала. Забираємо першу точку, перший артефакт. Героя ми так і не побачимо. Опонент дуже довго будує героя. Коли в нас 190 дерева, натискаємо грейд на технології. От така у нас базова, в принципі, побудова. Викликаємо знову ілюзії. Після того, як забрали першу нейтральну точку, біжимо до магазину, купуємо. Є багато варіантів, що купувати. Можна прямо так закупитися всього по одному. Це прям такий універсальний набір буде. Можна економ-пак, просто одну хілочку. Я би, мабуть, якщо граємо на початках, закупив зразу все, щоб розібратися. Але тут в цілому все просто. Так, іду на зелену, брати другий рівень. Тут все просто. Лікування, воно дає 400 здоров'я, відновлює, але його можна перебити. Реген дає 100 мани. Якщо в нас закінчиться мана на ілюзії, нам треба реген випити. І сувій швидкості — це якщо нам потрібно тікати або нас доганяти.
Якщо до нас зараз прийдуть лучниці, ми можемо натиснути сові і піти тих лучниць бити, наприклад. Або якщо опонент нас зловить, викликаємо ілюзію. Щоб ілюзію били нейтрали, можемо її атакувати. Отак от атакуємо і А-клік в землю. Тоді нейтрали, вони ніби як... Якщо це нейтрали, які не кастують і не використовують магію, бо цей, що використовує магію, він буде все рівно відволікатися. Плащ тіней беру. Качаємо критичну шкоду. Бачимо, що у нас 29 ліміту, треба ще третю ферму ставити. Ось у нас приблизно, коли от ще не закінчились технології, ми ставимо ферму під другого героя. Це легко запам'ятати. Тобто тут знову таки підставляємо ілюзію. Майстру мечів я би продавав плащик. Купував би йому вінець. Йому знову ілюзію, щоб ілюзія танчила. Це дуже важливо, щоб... Якщо нейтрали б'ють на ілюзію, кажуть, треба тоді атакувати ілюзію, а в землю, бачите, вони б'ють ілюзію. Тоді в нас ніби все здорове. Чесно кажучи, я тут так ідеально позабирав точки, що мені навіть нема кого лікувати. Беремо регенерацію, тиснемо, беремо рукавиці поспіху, і в нас вже майстер мечів, немов би такий добре заряджений, 3 артефакти, майже 3-й рівень. Коли в нас грейд на Т2 ставимо звіринець. Звіринець це взагалі для агресивної гри. Ставлю його на 4. Далі, якого героя можна взяти? Ну, зазвичай беруть того, що лікує, тіньового мисливця. Найпростіший. Таурен теж добрий, в нього аура швидкості і топіт, але треба більше контролю. Тут є нюанс, так як в нас тут гноль він розсіює магію, то я б'ю його не ілюзією, щоб вона не танчила, а б'ю майстра мечів. Тоді він кине диспел не на ілюзію, а на оригінал. 2 рази при тому, що кинув. Беремо книжечку. І оце наше таке завдання. Коли ми граємо, взяти 3-й рівень, бо на 3-му рівні, якщо беремо ілюзії, це дуже сильно. Це дуже сильно. Далі в нас технології робимо тіньового мисливця. Ставимо ще одну ферму. Робимо ще рубаку. І тут в нас якби вже з'являється варіант робити вовчиків або віверн. Обидва типи юнітів війська мають свої переваги. Вовчики, вони добрі проти будівель, також вони можуть кидати сітку, ловити. В них багато життів. Віверни, вони дуже дорогі, але якщо їх назбирати багато, то прямо вони стають дуже сильними. Багато від них шкоди. Єдине, що якщо там лучниць багато, то можливо не варто. Тіньовим беремо лікування. Можна купити ще один сувій швидкості. Ну, можна базовий набір купити зразу. Завжди пригодиться ці розхідники. Ось. Роблю грейд на покращення на рубак. 125 додаткового здоров'я і 3 шкоди. Можна ще поставити військову виробню. Будемо робити покращення. І тепер наше яке завдання? Йдемо поставимо базу. Я би поставив базу. Тому що в нас ніби все добре. Давайте в куточку базу надійно поставлю. От беремо одного батрака. Яка взагалі логіка? Поки в нас в Варкрафті є економічна така механіка, до 50 ліміту нема витрат, після 50 витрати мінус 30. Тобто, чим більше військо будуємо, тим гірша економіка. Відповідно, поки в нас економіка добра, можемо її закріпити, базу поставити. Ілюзії вперед. Ставимо базу. Продовжуємо будувати вовчиків рубак. Можна кинути лікування. Також все, беремо цю точку. Ставимо базу. І в ідеалі ставимо ще ферму. Коли в нас база почне працювати, тоді можна виходити вже
більше військ будувати. Все, йдемо в центр. От ми сильні, тепер можна йти в центр. Єдине, що я би тут ішов би такою дорогою, щоб якщо опонент захоче відмінити базу, щоб ми його зустріли. На більш професійних рівнях там відправляють прямо по периметру всьому розвідку, щоб опонент, наприклад, звідси не обійшов. Я бачив, що там опонент в центрі, треба йти туди. О, опонент в центрі, він б'є нейтралів. Ми б'ємося з опонентом, він робить телепорт. Що, в принципі, логічний хід. Це називається кріпджек, або зловили опонента, коли він бив нейтралів. Це якби дуже крутий хід, тому що опонент витратив телепорт, ми добили нейтралів, забрали мега крутий артефакт, кістяні дзвоники, додають 15% вампіризму, а в нас якраз війська ближнього бою. Тіньовий мисливця можна взяти або жабку, або змійки. В принципі, якщо багато контролю, то змійки, жабку можна буде кинути. Жабка, здається, простіша. Далі ми побудували виробню, в нас є можливість тепер робити катапульти, тролів, кодоїв. Тобто в цілому можна зробити коду, бо в нього аура. Можна зробити ще землянку, тут якісь грейдики на атаку, захист. Далі йдемо, можемо перевірити ще одну тут точку центральну, але я щось думаю, що опонент її забрав. Можна відправити ілюзію, просто подивитися, чи в нього база є. Затискаючи Shift, прапорець поставити сюди, щоб ілюзія і тут подивилась. Ага, база в нього є, добре. Якщо в нього є база, що робити? Ну, катапульти можна побудувати. Якби логічно. Головне не губитися. Бо гра стратегічна на логіку. От опонент побудував 5 веж, ми будуємо катапульти. Ось я замовляю 2 катапульти. Тут я добираю ще точки, які на моїй половині закінчилися. Кода у мене вже в другу групу йде. Даю Ctrl-2. Що ще можна побудувати? Можна ще будувати вовків. Тобто все, в нас вже от база запрацювала. Даємо ще 4 робітника сюди. Беремо велике зілля зцілення. Єдине, що у нас тут майстра мечів нема слотів. Ми правою і лівою передаю. Беру велике зілля зцілення майстру мечів. Ой, чатик, ілюзії настільки імбові, що я хілок навіть не витрачаю. Насправді, давайте трохи підлікуюсь тут. Інвентар я використовую на боковій клавіатурі, але можна це і мишкою робити. Ще катапульт робимо. Ще вовків. Так. Екран переміщаю, затискаю колесико і отак от перевожу. Мені не дуже подобається отак от вводити стрілочками туди-сюди, бо гра якось так. Ну, тобі треба додаткові дії, а так ти з центру зразу вводиш. Нам треба хоча б 2 катапульти. Хоча б 2 катапульти треба. Чекаємо на катапульти. На катапульти, здається, оцей грейдик. Робимо грейд на катапульт. А, в нас вже є 2. Все. Що ми тепер робимо? Ми, не агресивно нападаємо, ми підходимо. Підходимо сюди. Стаємо на hold position H. І катапультами під'їжджаємо. Атакуємо. І намагаємося, щоб, опонент сам вийшов. Щоб опонент сам до нас вийшов. О, він вийшов. Ну, ми стоїмо, чекаємо, поки він нападе. Якби ніч, нема віжену, та? Ну він добре стоїть під вежами. Давайте нападаємо. О, все, він теж нападає. Що коли нападає, він робимо? Ілюзії. Що робити з гіпогрифами? Через Ctrl виділяю вовчиків, кидаю сітки. Через Є. Сітка, сітка, сітка. Лікування даю. Будую ще вовків, ще катапульти.
Тут трохи відходжу, щоб не стояти під деревами, бо вони жорстко б'ють. Так, жабку кидаю. Майстер мечів 4. Ставлю на hold position, щоб в мене тут не цей. От коли він підходить, то сітки треба кидати. Ще катапульти роблю. Ще жабку кидаю. Качаю третє лікування, даю третє лікування. Ну, тепер в нього менше веш, тепер можна і нападати. Тепер в нього менше веш, можна нападати. Через Ctrl натискаю на вовчиків. І сітки кидаю. Або якщо в мене вони в групі, то можна тут натиснути. Ой, там химери, ай-ой. Ну, на химер можна жабки кидати. Кидаю жабки, кидаю сітку. Так, в мене тут катапульти. Прапорці треба поставити з будівель на тіньового мисливця. Так, майстру мочів ще ілюзії даю. Ще підбігає вовчик сіточкою, кидаю в химерку. Ну, химер багато. Треба вовків робити. Можна замість катапульти вже, мабуть, не потрібні, бо тут вежі. Тролів можна. Коротше, тролів, вовків. Ще жабку взяв. Ломаємо йому його базу. Якщо підбігає якийсь новий воїн, я через Shift от виділяю все, що в мене є тут ближнього, і ще раз Ctrl-1. Катапульти натискаю. Контролом вибираю 2, Ctrl-2. Все, ми побили йому базу. Всіх світляків. Тепер відходимо. Відходимо. Давайте відходимо. Нам треба ману відновити. Давайте натискаємо регенерацію. Просто ніч, я під колодці не хочу лізти. Давайте підбудуємо троликів, вовчиків. Що можна ще проти химер зробити? Можна тіньового мисливця перекачати на... Так, лікуюсь. Перекачати на змійки можна. Тому що одна жабка вже не дуже буде ефективна. А от змійки нам допоможуть. А так, будуємо вовків, будуємо тролів. Купуємо книжку забуття. Перекачуємо на змійки лікування. Можна ще взяти совій лікування, совій броні. Вовчик прибіг через Shift, виділили в групу, Ctrl-1 натиснули. В орків взагалі дуже швидко будуються війська. Робимо грейд на атаку тролям. Ілюзії викличу. Відправлю на розвідку. Одну сюди, одну на базу до нього. Чому ми стоїмо так пасивно? В нас економіка працює. По ідеї, він має на нас нападати. А не ми нападати під тут вежі, колодці. Плюс у нас більша економіка, можемо більше військо будувати. Але я думаю, що він там мас химер збирає. 4 химерниці, нічого собі. Чатик, це реально грає проти новачка. Ні, ну химерниць... А, в нього... Ого! Що собі там ельф. Так, беру на Ctrl-2 цих вовчиків. Давайте на ці химерниці нападемо, вони тут не захищені. Ось треба думати, куди нападати. Сюди не хочеться нападати. Сюди теж не дуже, але бачимо, що в нього тут химерниці. Можна зробити, як багато золота, грейд на фортецю. Можна буде потім сферку купити. Так, ну, нападаємо. Ломаємо йому химерниці, ставимо змійки. Ставимо змійки. О, він нападає, я роблю телепорт.
Ох, як він мені катапульти розвалив. Так, базу відновлюю. Може і не варто було нападати, сюди телепортуватись. Я так телепортнувся, як якийсь справжній профі. Давайте ще ферму будую. Катапульта горить, 14 життів. Нападаємо сюди, щоб химерок він не будував. Сітка, сітка. Треба ще грабіж було зробити. Ну все, зараз будемо битись. Він зразу тіньового б'є, я його відвожу. Сітка, сітка. А, сітка, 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 сітка. А, він робить телепорт, так. Ух, чат. Яка бійка. Так, я трохи тут відходжу. Ще даю лікування. Ще роблю вовчиків, ще тролів. Тут багато дерев. Багато дерев. Давайте сітки кидаю. Сувій беру. Лікування. Тікаю тіньовим. Даю сувій. Так. Ну, походу, треба відступити. В нас все бите. Мани нема. Давайте відступлю. Поїхали сферу куплю. Поїхали сферу куплю. Давайте куплю сферу і тут базу поставлю. Бо то неправильно, що ми ломаємося на ельфа. То якби неправильно, що ми на ельфа ломаємося. Нам треба цю точку добрати. О, в нас закінчилася голда. Беремо фоліант розуму. Йдемо до магазину. Тут базу ставлю. Тут сферку купую. Тут лікування. Ой, реген. Йдемо, мабуть, сюди, бо я щось. Ну, інтуїція мені підказує, що він зараз сюди прийде. Але щоб не перевіряти інтуїцію, даємо розвідку ілюзіями. І дивимося, щоб він на нас не напав ніде тут, та. Сюди ілюзію відправляю. Ще лікуюсь. Так, ну і власне, що нам треба? Нам треба дивитися, щоб бази наші не несли, та? Дивитися, щоб він третю базу тут не ставив. Майстер мечів нас зі сферою. Тут якесь таке враження, ніби гравець в StarCraft. Так, ну химер в нього небагато, грейди в нього 1-0 на химер. У нас якби база будується. Так, ще п'ю реген. Ще ілюзії викликаю. Сюди даю ілюзію. Ну, оце от типічна гра, така от на великій мапі, де якби ти не намагаєшся швидко закінчити гру, а от граєш реально так стратегічно. Тобто ідея така, щоб в тебе завжди було більше копали, ніж в опонента. Можна зробити грейд на броню. Можна піти ще купити совоє в життя. На рахунок сової броні не знаю, чи він потрібний. Там химери вони люто б'ють. Можна купити 2 сової життя. Так, бачимо, що він намагається нас якось обійти. У нього багато гіпогрифів. Наші йому гіпогрифи
Я думаю, що він боїться, що ми побудуємо цих кажанів. Ох. Ну, химерки нормально тут так пірвались. Ну точно якийсь Старкрафтер. Зніс базу. Добре, чатик, дивіться, я покажу. Як ми зробимо. Так, викладаємо пектураль. Купимо таку швидку базу. Розташуємо її ось так. Чатик, тут поставимо, щоб він... Бо він звідси залітає. Так, купили базу, поставили тут. Робимо ілюзії, розвідку. У нас все ще сильно. Він ультимейт натиснув. Він натиснув ультимейт і телепортнувся. Це погано для нього. Єдине, що я боюсь... А, ну він тут, так. Ну все, нам треба тільки контролювати, щоб він третю не ставив. Самі поставили. Класно поставив базу, таку антихимерну базу. Що там по грейдиках? На броню ще можна зробити грейд для всіх. І периметр контролюємо. Майстер мечів тут бігаємо. Щоб опонент там нас... Ну ви самі бачили, він так влетів, в нього армія дуже мобільна через тих химерок. О! Обійшов мене. А я навіть не замітив цього. Знов купив телепорт. Прикольно грають гравці на 3800 ММРів. Я дуже розумію, навіщо йому мисливцям на демонів антимагія. Ну, намагаюсь його наздогнати. Дуже жорстко б'ють ті химери. Ну, відновлюємо базу. Базу відновлюємо, війська відновлюємо. Робимо грейд на берзерків. Грейд на берзерків роблю. Тут трохи піонів на дерево. Ставлю тут базу. Щось мені здається, що він зараз сюди піде. Цей момент класний, де ти за секунду сітки накидуєш. Ну, в мене на другій моїй команді вовки я натискаю двічку і є, і накидую. То це треба вовками пограти. О, день наступив. Ну, день це для нас добре, бо ми зможемо його краще бачити. Тобто він так мимо нас обходити не зможе. Так, натискаю сові, лікування. Жорсткі химерки, але ми б'ємо одну. Одну химерку побили. Таке враження, ніби якийсь гравець зі Старкрафту, цей ельф. Намагається нас супертехнологіями, мас-химерами пробити. Класний гайд вийшов в чатик. Там потім будете розказувати, що опонент на 3800, проти нього можна одною рукою грати. Я тут якби не можу розслабитись, пояснити людині, як на початковому рівні контролити орків. Скільки тут дерев. Так, ну, враховуючи, що він ніч запустив, там. Нам треба якби нападати. Нам треба нападати. Треба нападати. Навіть на дерева.
Капець, скільки дерев набудував. Треба нападати і сітки розкидувати. Так, натискаю сувій. Чо, Блейд скоро може 6-й буде, ні? Ого! Нічого собі. Що це таке, чат? Що? Таке враження, ніби хтось з чату запустив гру. Що це таке? Оце був справжній агент, розумієте? Він типу знав, що я челендж виконую. Чат, ну опонент таке враження, бо я не знаю, не на 3800 грає. Так. Але я не знаю. Таке враження, ніби ми тут виграємо. Майстер мечів зараз покаже. Робимо дешевих тролів та вовчиків. Ні, ну my very first time, тут я вже якби дуже стараюся контролити. Ну, типу, реально. Опонент якийсь дуже сильний. В плані, ну, мені тут треба підключати максимальний мікроконтроль. Якщо б грав це хтось із чату, от реально, ну, гайд би не вийшов, бо я, чесно кажучи, не знаю, як це обіграти, граючи спокійно. 3800 це вже якби 3800 чат. 8-й мисливець на демонів тут. Так, кидаємо сіточки. Що це таке? Що це таке? Чат, той момент, коли гайд перейшов в кіберспорт. Дивися, my very first time. Ну, я вже тут, звичайно, дуже добре контролю. В чому взагалі ідея? Ну, я бачу, що він химерами б'ється, я відходжу, кидаю в них сітки, постійно замовляю тих тролів, тому що в мене перевага є 2 бази. Тут же такий справжній мультитаск іде. Це, мабуть, найскладніше, що є в РТС-іграх. Тому що коли опонент вже, ну, настільки добре грає, то він дуже багато дерев побудував, в нього теж хороша економіка була. Після що робить тим деревом. Ну нічого, ми його тут б'ємо у відповідь. Знаю, я після таких ігор згадую всі коментарі, де розказують експерти з приводу ММА-рочків. Що старатися не треба. Це 3800 грає там. Так. Ну все, йдемо добивати його. Ну, my very first time. 3800 трохи забагато для гайду. Так.
Я думаю, що ми можемо ще одну гру якусь спробувати. Може якось дадуть опонента більш недушного. Цей ельф прямо так сильно з химерами зіграв. Сказати, що я спокійно його тут розвалюю. Ну, з моїм рівнем гри так. Але, ну... Ніби отак от зробити... Це ніби не схоже на гайд. Спочатку це був як гайд, а потім... Закидали зубочистками... Закидали зубочистками цього мисливця на демонів. Коротше, 3800 трохи забагато. Для того, щоб гайдики робити. Тому що, ну, ніби початок гри зрозуміло, та... Я думав, що гра закінчиться, коли я катапультами до нього проїхав. Але там вже 4 химерниці було. Там вже було 4 химерниці. Ось так от грають 3800 ММР нуби. Типу 2 макробази, 4 химерниці і з химерами просто розхитує. Ну, я кажу, коли чат починає оті ММР-очки аналізувати, я думаю, просто... Ну, типу, реально, новачок це десь менше 3000, чи там навіть між 2 та 3. По то, як мені називають новачків там по 4000 ММРів. You must rally the Horde and lead your people to their destiny.